є різні моделі, різні кольори. Хмельничанка Любов Коваль прийшла на консультацію до пункту прокату засобів реабілітації. Розповідає, що і для кого шукає. Чоловік мене не веде, треба було милиці взяти йому. Ну так зараз треба справочки, то принесемо. 322 жителі Хмельницької громади безоплатно скористалися послугами пункту прокату засобів реабілітації, що діє при Хмельницькому міському терцентрі соцобслуговування з моменту його відкриття – травня минулого року, розповіла заступниця директора центру Тетяна Вовчемис. Нині, за її словами, засоби реабілітації використовують 240 хмельничан. Скористатися можуть мешканці Хмельницької міської територіальної громади, які потребують даного засобу реабілітації. Вони приходять безпосередньо сюди до нас, на Зірічанську 14/4, де розташований пункт прокату. З собою мають паспорт, ідентифікаційний, пенсійний, якщо воно є, і довідочку від лікаря, що потребує того чи іншого засобу реабілітації. За потреби, каже Тетяна Вовчемис, людина може отримати консультацію в пункті телефоном. Електровізків немає в наявності, тільки механічні візки. Ну, поки що не передбачається. Я вас можу записати, якщо щось з'явиться, то я вас наберу. Фахівчиня соціальної роботи Олена Коцемир працює в пункті прокату засобів реабілітації з перших днів його відкриття. Нині, каже, в наявності понад сотня спецзасобів. Це і ролатори, ходунки, крісла для душу різних конфігурацій, і крісла колісні, крісла санітарні, є пересувні, є непересувні. Мивиці, підлокітні, підпахові, тростини. Олена Коцемир показує один із засобів реабілітації, що користуються найбільшим попитом серед населення. Це ходунки. Вони можуть бути як крокуючими, так і переставними. Нова модель. Вони легенькі, компактні, легко транспортуються, переносяться в автомобілі і в громадському транспорті. Досить популярні. Можуть бути, як я казала, можуть бути як крокуючі, так і переставні. Пункт прокату засобів реабілітації постійно поповнюють, каже заступниця директора Хмельницького міського терцентру соцобслуговування, при якому діє пункт прокату, Тетяна Вовчемис. В 22-му році з міського бюджету було виділено 200 тисяч, на які ми придбали, поповнили пункт прокату. В 23-му році 90 тисяч. Постійно співпрацюємо з благодійними фондами, організаціями, громадськими організаціями, фізичними особами щодо поповнення пункту прокату. Засоби реабілітації, за словами Тетяни Вовчемис, дають у користування до 3 місяців. За потреби договір прокату можна продовжити. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.